знаю, як би я хочеться почути. Малий. Рад. Ну, давайте молитися за це, щоб ми зробили такий курс для... Я думаю, що це буде дівча. Може, ще є свідчення? Да, може, свідчення? Є псалом? Коли буде з квартиру, я скажу. Окей. Свідчення в мене є? Свідчення. Можна я скажу це слово? Діло в тім, що дивіться, яка штука інтересна, що свідчення – це єдиний спосіб віддати Богові не просто подяку. Подяку ви собі вдома подякуєте за принтер чи за квартир. Діло в тім, що Бог прославлений тоді, коли хтось задоволений, коли хтось щасливий. І коли і це стається, коли він людям дає благодать. Якщо ви прийняли благодать і таке собі там тішитись подобно, але якщо ми почуємо, може хтось буде заохочений довіряти Богові більше, наприклад. От, і може хтось потішиться за вас, як за того чоловіка, якому Бог дав мотоцикл. Тому я що хочу сказати, свідчення це ви робите заради нас, а не заради себе. То не то, що ви там виступаєте, у вас прем'єра, ні, ви просто то для нас, щоб ми були збудовані. Так що якщо у когось є, діставайте за одні кишені свідчення. Що Бог зробив у вашому житті за останні місяці, я тебе не бачив. Сережа, бо... ти мовчиш? Ні, я можу задати зараз. Чекайте, Сережа на уроку відповідає. На уроку ви бачили. Ну, вовчили. Коли я от приїжджав в Київ, я дуже сильно молився, щоб Бог мене благословив, що він дав мені багато спілкування з молоддю, що він укріпляв мене духовно, що він давав мені якісь служіння в церкві, хоч маленькі, але щоб який Бог міг рости духовно. Що я хочу сказати, що приїхавши сюди, це спочатку було не по собі, тому що мені прийшлося заново привикати до всього установи. От. Але з часом я замітив таку тенденцію, що те, що я тоді молився, коли сюди від'їхав, ну, переїжджав, справжиться, Бог відповідає на мої молитви, тому що зараз у церкві в мене є досить чимало служінь, якими я можу прославити Бога, яким я можу йому послужити, і послужити для других, і бути для других взірцем. То він дає мені мудрість в деяких моментах, які дуже важливі для мене. Він дуже сильно укріпляє мої відносини з молоддю. Я в хороших відносинах з пастором нашим, я в хороших відносинах з лідерами молодіжними. От, зараз пастор хочу готувати мене до молодіжного лідерства, щоб зробити з мене молодіжного лідера. Я збираюся на молодіжі, у нас є в церкві молодіжний комітет, я туди теж входжу, мене запросили. Я буду там присутній, щоб все узнавати, як що буде проходити. І з осені вже мене хочуть підключити до... до цього комітету, щоб я теж туди входив вже, і щоб мене благословив пастор, щоб мене церква благословила. Тому Господь моліться, просить у нього, Бог дасть, він милостивий, і все, що не попросите з вірою в нього, отримуєте. Амінь. Я? Ні, ні. Дитячий. Він самий молодий. Самий дитячий.
Ну ще не Клавдій Січ. Я 4 роки не міг купити зеркало. За чого? На стіну, мабуть. На стіну? На стіну. Я 4 роки не міг купити жалюзі. Вони в мене стоять в шафі. Так, я їх не тряпав. Відкриваєш, а в тому жалюзі там зеркало. Тільки кажуть, занесіть їх на вас. Дати це нам впливає. Що ж робити? А ще що в тій було шафі? Да. В тій шафі лежить торт, в тій шафі лежить печенье, в тій шафі лежить спілкування. Ось це шафа. У нас кожного в хаті є така шафа. Ми тільки Богові кажемо, і раптом шафі щось проявляється. Але правда, Бог забезпечує, він дає позиції, він дає слово. 16-й псалом? Так. Давайте по одному віршу, 15-й. Пастир, а я? Ви теж маєте свідчити? А я? Ми готові слухати. Вчора вам довелося 2 години, скільки поворок. Цікаво, чудово. Я ще не хочу на грецьку, кохана. Можна? Щастя, звісно. 15 хвилин, кажу, добре. Година проходить, 2 проходить, вже 3 проходить. Ви що за півдев'ятий? Додому повертається в Грецію. Греки були розважені. Ти ховаєш в Грецію. Грецькою можна було потрібно. Він сидів, я... Це треба було бачити. Він терпів, це було так. Саме терпів. То для того, як і зробили амфітеатр. Щоб по кругу подошти. Дуже обережненько, так обережненько. І так слово. І дивиться, стріляють, не стріляють. Не стріляють. Ну, свідчення справді було вчора на греки. Довго, грецькою, але з синхронним перекладом в правильних годинах. Тому дякую Олексіку. Вчора було перевершено все, що можна було перевершити. Не зря я була хвора. Оленька, це неповторимо було. Він практично в годинах не помилявся. Вона каже, я не хожу на грецьку, щоб ти її знав. Ну, вона десь має на тому. Десь я права, да? Не десь, 100%. Все одне. А щодо шкурного і свого власного, я зараз потрапила в таку штуку, що я отримую все, що я і хотіла, і не хотіла, і треба, і приємно. Ну, і це якось так не напряжно, пардон за жаргон, і не термінологію. Це приємно, м'яко і комфортно. Я дякую Господу за той комфорт, за ту насолоду, яку він дає, і спокій такий навколо спокій, тому що ну, я роблю такі якісь вчинки, які мене саму трохи лякають. Але коли ти бачиш, що після цих вчинків не стріляють, думаєш, так можна же, оказується. Вот. І, ну, дякую Богові. Дуже солодко, приємно. Все, це було останнє свідчення. Можеш поділитися словом з нами. Я пізніше. Давайте псалом. Це золота пісня? Це золота пісня? Золота пісня, так? Так ми йому новий раз. І що такое? Нічого. Я пам'ятаю просто. Ну давай, Клавдій, починай по одному віршу. Це так, що майже не цікаво. Хорони мене, Боже, я буду тебе вдаюся. Хорони мене, Боже, я буду тебе вдаюся.
закон починається. Я сказав, Господи, ти Бог мій, доброго я тільки в тобі. Я сказав, Господи, ти Бог мій, доброго я тільки в тобі. Бо святих іди на землі, що шляхетні вони, бо в них все жадання моє. Бо святих іди на землі, що шляхетні вони, бо в них все жадання моє. Нехай множиться смутки для тих. Нехай множиться смутки для тих. Хто набув собі інших богів. Хто набув собі інших богів. Я не буду приносити їм ливної жертви з крови. Я не буду приносити їм ливної жертви із крови. Їхніх імен не носитиму в устах своїх. Їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь, то частина спадку мого та чаші моєї. Господь, то частина спадку мого та чаші моєї. Ти долю мою підпираєш. Ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях. Частки припали для мене в хороших місцях. І гарна для мене спадщина моя. І гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа. Благословляю я Господа. Що радить мені. Що радить мені. Навіть ночами навчають мене мої нирки. Навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно. Уявляю я Господа перед собою постійно. Бо він по правиці моїй. Бо він по правиці моїй. І я не буду захитаний. І я не буду захитаний. Через те моє серце радіє. Через те моє серце радіє. Та дух веселиться. І тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу. Не попустиш своєму святому побачити тління. Не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені. Дорогу життя ти покажеш мені. Радість велика з тобою. Радість велика з тобою. Завжди блаженство в праці твоїй. Завжди блаженство в правиці твоїй. Давай, Олечко, наступний. Вислухай, Господи, правду мою. Вислухай, Господи, правду мою. Послухай благання моє. Послухай благання моє. Почуй молитву мою із уст необлудних. Почуй молитву мою із уст необлудних. Від твого лиця нехай вирок мій вийде. Від твого лиця нехай вирок мій вийде. А очі твої нехай бачать мою правоту. А очі твої нехай бачать мою правоту. Ти обробовував моє серце. Ти обробовував моє серце. Навістив уночі. Навістив уночі. Перетопив ти мене. Перетопив ти мене. І не знайшов чогось злого. І не знайшов чогось злого. І роздумував я. І роздумував я. Щоб лихе з моїх уст не виходило. Щоб лихе з моїх уст не виходило. А в людських ділах? А в людських ділах? За словом уст твої. За словом уст твої. Я стерігся доріг гнобителя. Я стерігся доріг гнобителя. Зміцняй стопи мої на дорогах твоїх. Зміцняй стопи мої на дорогах твоїх. Щоб кроки мої не хиталися. Щоб кроки мої не хиталися. Я кличу до тебе. Я кличу до тебе. Бо відповіси мені. Бо відповіси мені. Боже, нахили своє ухо до мене. Боже, нахили своє ухо до мене. Вислухай мову мою. Вислухай мову мою. Покажи дивну милість свою. Покажи дивну милість свою. Спаси ту людей, хто вдається до